про головне. Події, персони, заяви, якими позначився день. Важливо зрозуміти суть. У студії Роман Кривко. Вітаю всіх, хто налаштувався на харківську хвилю українського радіо. Низка правозахисних та громадських організацій Харківщини закликають Верховну Раду утриматись від надання нацгвардійцям поліцейських функцій та відхилити законопроєкт про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо вдосконалення правових засад діяльності Національної гвардії України. Що непокоїть правозахисників і як коментує законопроєкт один з його ініціаторів, обговорюємо в ток-шоу «Про головне». На початку пропоную послухати коментар стосовно функцій і завдань Нацгвардії начальника відділення інформації і комунікації Східного територіального управління Національної гвардії України Дмитра Образцова. У зв'язку з карантинними заходами на вулицях Харкова та на пропускних пунктах області з'явилися військовослужбовці Національної гвардії. Що входить в їхні повноваження? Хотів би зазначити, що вони не з'явились саме тепер, вони і були там. На вулицях Харкова несли службу щодо охорони громадського порядку разом зі співробітниками Національної поліції. Наразі і сьогодні військовослужбовці Нацгвардії продовжують виконувати ці функції. Вони не змінились. Військовослужбовці, гвардійці разом з поліцейськими також продовжують виконувати ці завдання. В чотирьох районах міста Харкова вони виконують завдання з охорони громадського порядку. Це і спільні патрулі, і самостійні патрулі Нацгвардії. Також продовжуємо нести службу на стаціонарних постах на межах області Харківської області. Також зі співробітниками Національної поліції, медики також присутні на цих постах, співробітники надзвичайних ситуацій. А от якщо брати, скажімо, функції поліції і Національної гвардії, от наскільки різняться повноваження під час патрулювання? Взагалі, військовослужбовці Нацгвардії, вони виконують функцію посилення цих патрулів. А яким чином? Адміністративні протоколи виписують співробітники поліції. Тобто це як допомога в разі, наприклад, припинення правопорушення. От я як приклад навожу. Саме так. Коментував начальник відділення інформації і комунікації Східного територіального управління Національної гвардії України Дмитро Образцов. Ток-шоу «Про головне» триває. Карантин – це тільки привід отримати поліцейські функції. Ми стаємо всі потенційними порушниками. Згадайте Майдан. Так висловлюється про законопроєкт адвокат, член громадської організації «Харківський антикорупційний центр» Володимир Ресенко. На мій погляд, це є дуже необґрунтоване розширення їх повноважень, яке виходить за межі повноважень, передбачених Конституцією України. В чому справа? У нас Національна гвардія, як це є воєнізований орган, який виконує певні завдання по захисту держави. Зокрема, я тут уточню, що самі вони себе називають військовослужбовці, так от навіть. Дійсно, вони називають себе військовослужбовцями, але тим не менш хочуть прибрати на себе певні функції правоохоронного органу, більш того, оперативно-розшукової діяльності. Ну, наприклад, законопроектом передбачено право використовувати технічні прилади, технічні засоби, фотокінозйомку, відеозаписи. І в порядку визначеними нормативно-правовими актами Міністерства внутрішніх справ України. Тобто вони хочуть собі законом отримати ці повноваження, а потім Міністерство внутрішніх справ це вже розширить, розтлумачить і надасть ці права їм це робити. Пане Володимире, а якщо на це поглянути з точки зору от допомоги поліцейським у зв'язку з карантинними заходами, патрулюванням, от можливо вони таким чином підсилять поліцію і будуть допомагати і більшою мірою, скажімо так, охоронятимуть громадський порядок? Ага. В тому та й справа, що нічого в цьому житті немає більш постійного, чим щось тимчасове. В законопроєкті побачили, що це виключно на період карантину. В тому та й справа, що карантин – це тільки привід отримати поліцейські функції. А от наскільки можуть загалом нацгвардійці бути готові до цього? От, приміром, поліція – це люди, які проходять певну підготовку, в тому числі і щодо спілкування з громадянами. От, ну, це ж, напевно, зовсім інші функції. Правильно я розумію? Правильно. Ви абсолютно правильно. Це третя причина. Справа в тому, що нацгвардійці більшою частиною – це особи, які мобілізовані до лав Національної гвардії.
за контрактом або за призовом. І вони не проходять жодного обучення щодо будь-яких правового навчання, будь-якого. Тобто поліцейські мають або середню, або вищу юридичну освіту. Вони проходять певне навчання, вони отримують свої повноваження після того, як орієнтуються в чинному законодавстві. А нацгвардійці отримують ті самі повноваження після жодного навчання. Пане Володимире, от якщо по порядку пройтися щодо статей, до яких пропонуються зміни. От стаття 185.7 Кодексу України про адмінпорушення. Тут йдеться про публічні заклики в будь-якій формі до невиконання розпорядження або вимог поліцейського чи посадової особи. Сюди пропонується додати, я так розумію, і нацгвардійців. Чим це, наприклад, небезпечно щодо цієї статті? Це небезпечно з суттєвим розширенням підстав для будь-яких зловживань. Розумієте, це дуже розширене тлумачення. Наприклад, ви проводите одиночний пікет в центрі міста. До вас підходить нацгвардійці, каже, що ви порушуєте громадський порядок. Ваші слова про те, що нацгвардієць не може порушувати ваше право на одиночний пікет, вже може бути розтлумачене як заклики щодо протидії законним діям військовослужбовців Національної гвардії. А от, пане Володимире, якщо ви в ефірі зараз говорите про те, що, наприклад, так, що ви можете оскаржити дії поліцейського відповідно до постанови Кабміну про карантинні заходи, це теж може підпадати під публічні заклики? До невиконання. Так, дійсно. Я можу, якщо мене зупинить поліція на вулиці, я готовий пояснити їм, що постанова Кабміну, на яку воно посилається, порушує значний перелік статей Конституції, обмежує мої конституційні права. Тому їх протокол, який вони намагаються скласти щодо мене, є незаконним. Це протидія. Чи ні? Ну, і на чий розсуд це буде? Зрозуміло. Далі ми йдемо по статтях. Стаття 255. Це особи, які мають право складати протоколи про адміністративні правопорушення. Пропонується додати сюди, крім поліцейських, нацгвардійців. Наскільки спроможні будуть представники Нацгвардії складати протоколи? Розумієте, проблема навіть не в тому, що спроможні, хоча це перша проблема у праві. Суди конкретні багато казали, що як тільки формували патрульну поліцію, то перші протоколи, які від них надходили, були дуже непрофесійно складені, і вони були вимушені звільняти порушників від відповідальності саме з-за того, що поліцейські ще допускали багато порушень. Але з часом це виправилось, поліцейські навчились, і порядок пішов виконуватися. Тепер те саме пропонують навіть не поліцейським, які все ж проходять навчання, а Національній гвардії мобілізованим бійцям. Ну, відповідно, це і буде і недостатній рівень підготовки, це по-перше. А по-друге, це знову підстава для зловживання, про те, що, про що ми казали. Ну не можна невизначеному колу осіб, вибачте, це класична ознака поліцейської держави, коли певна ланка перебирає на себе всі права щодо іншої більшої частини населення. Я тут дозволю собі процитувати. Харківський антикорупційний центр пише таке: цей законопроєкт є особливо небезпечним в країні, яка є частково вільною та не має сталої демократії. Окрім того, з огляду на значну кількість поліцейських на душу населення, ми вважаємо неприпустимим надавати додаткові поліцейські функції військовослужбовцям. От, і продовжу. Щодо статті 259 доставляння порушника і статті 262 органи посадові особи правомочні здійснювати адміністративне затримання. Також і стаття 64, 65 особистий огляд і огляд речей, вилучення речей і документів. Ці функції, я так розумію, теж пропонується цими функціями наділити представників Нацгвардії, бійців Нацгвардії, військовослужбовців. Ваш коментар? Мій коментар знову такий, що це створення поліцейської держави. Розумієте, при проведенні мітингу сторони, тобто громадяни, які проводять мітинг, і Нацгвардія, яка слідкує за дотриманням громадського порядку в цих місцях, повинні знаходитись в рівному становищі. Якщо одна зі сторін може все і охороняти, і оглянути, і зупинити будь-яку особу, і перевірити її речі, і скласти щодо неї будь-який протокол щодо невиконання їх законних вимог, то це суттєво обмежує право громадян на проведення, на свободу зібрань, на свободу думок, на свободу своїх поглядів, на свободу своїх висловлювань, на свободу слова, врешті-решт. Тому що та сторона, яка повинна охороняти громадський порядок,
вона одночасно охороняє порядок, контролює порядок, складає протоколи щодо порушників, і вона замикає на всі функції загалом. Покладатися, що це може бути оскаржений дії в судах, я б не став, тому що ми є частково демократичною державою. Не можна покладатися тільки на судову систему. Пане Володимире, а чи, от на вашу думку, не буде порушенням все ж таки прийняття такого законопроекту законів України, можливо, Конституції? Як гадаєте? Наскільки, ну, скажімо, правомірно буде застосовувати, точніше, скажімо так, підготувати такий закон і проголосувати за нього? Тут проблема не в тому, щоб голосувати за нею, а в тому, що якраз підготовці його. Справа в тому, що в статті 19 Конституції України у нас кожен орган державний повинен діяти виключно на підставі повноважень і в межах передбачених Конституцією України. Міністерство внутрішніх справ в даному випадку, готуючи цей законопроект, явно за межі своїх повноважень виходить. Тому що підпорядкування... А я перепрошую, цей законопроект вноситься народними депутатами України Павлюком, Бакумовим, Герасименко, Дмитрук і Припутень. Ось це ініціатори законопроекту. Принаймні, ну, тому так... що я розумію, але ці народні депутати мають певне відношення, як це багато в ЗМІ пишеться, до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Тому і питання, що ми деякі речі вимушені називати ефемізмами, а не своїми словами. Ми кажемо, що це пов'язано з карантином, але в жодному пункті цього законопроекту не сказано, що ці функції будуть виключно на період карантину. Ну, немає цього. Тобто карантин – це тільки привід розширити повноваження Нацгвардії. Те ж саме стосується і осіб, які вносять. Тому що вигода приобретателя від цього є Національна гвардія, якою керує Міністерство внутрішніх справ України. Так от, повертаючись до вашого питання, в чому проблема? В тому, що ми необґрунтовано розширюємо повноваження, немає жодного обмеження цих повноважень. Вони не діють в конституційний спосіб. Ці функції щодо складання адміністративних протоколів, щодо їх подання до суду, повинні ті органи робити, які перелічені в кодексі про адміністративні правопорушення, а саме поліція, а не Національна гвардія. І розширення цих суб'єктів виходить за межі передбачені Конституцією і кодексом. Пане Володимире, от я посилався на Харківський антикорупційний центр, але ж от на сторінці цієї громадської організації йдеться і про інші правозахисні спільноти, які закликають парламент утриматись від надання військовослужбовцями Нацгвардії України поліцейських функцій та відхилити законопроект номер 3105 від 21.02.2020. От чи спілкувалися ви з колегами з інших правозахисних організацій? Яка їхня думка? От, можливо, дискусії були, і хтось таки бачить позитив у цьому законопроєкті. Які результати так. перемовин? Дискусія була певна, але дискусія була не щодо того, чи треба заяву подавати чи ні, чи захищає хтось законопроєкт чи ні. Скажімо так, людей, які б виступали за прийняття цього законопроекту, з такими думками не було. Було лише думки щодо того, що треба випускати заяву з більш жорстким змістом. Не просто вимагати не прийняття цього закону, а покладати певну персональну відповідальність на певних осіб, які лобіюють прийняття цього закону. Тому що, розумієте, і я був серед тих, хто казав, що треба більш жорстку позицію займати. Тому що це є система, ми ж бачимо. Ми постійно бачимо посилення держави щодо контролю за громадянами. Вибачте, в будь-якій критичній ситуації держава України, на жаль, її інституції демонструють, що вони не спроможні справлятися з викликами. Ну, наприклад, карантин нам демонструє, що карантин прийняли. Громадяни виконують його умови, знаходяться на самоізоляції. В той же самий час держава абсолютно не виявилась готовою до викликів. Не вистачає масок, не вистачає одноразових костюмів, не вистачає апаратів штучної вентиляції легенів і так далі, і так далі, і так далі. І те ж саме, а як пропонується з цим боротися? Посилити поліцейські функції. Вибачте, яке це має відношення до Міністерства охорони здоров'я? Жодного.
І все ж таки, пане Володимире, от змоделюємо ситуацію. Ну добре, наприклад, наділять повноваженнями нацгвардійців. Відбувається мітинг або одиночний пікет, про який ви говорите. І що, якщо вони не будуть перевищувати свої повноваження, то, власне, ніхто і не буде обмежувати конституційні права людей на страйки, на мітинги, от на акції непокори, наприклад. В чому тоді проблема? Проблема в тому, що ми становимося всі потенційними порушниками. Згадайте Майдан, згадайте той, скажімо, мирний період під час Майдану з листопада 2013 до січня 2014, коли громадяни збиралися на Майдані. Так от, коли по тій же вулиці Інститутській Нацгвардія тісніла протестувальників, кожен, хто стояв на своєму місці і не пропускав нацгвардійців, саме Нацгвардія становиться, по-перше, порушником, по-друге, нацгвардійці моментально отримують право їх затримувати, складати протоколи, пакувати і відвозити до суду. Ну, Нацгвардія ж пізніше була створена? Ну, так, вона була створена пізніше. Але якщо нацгвардійці в даному випадку кажуть, що громадяни розійдітесь, і ми не виконуємо цієї вимоги, просто стоїмо в місці, не застосовуючи якісь засоби, не застосовуючи там насилля до нацгвардійців, ми вже автоматично стаємо порушниками, і наш суддя стоїть навпроти. Розумієте? І от я нагадав, хто є ініціаторами проєкту. Ми сьогодні збираємося зв'язатися, є домовленість з народним депутатом Олександром Бакумовим, одним з ініціаторів проєкту. Можливо, у вас були контакти з нардепами Харківщини стосовно цього законопроекту? Є вже певна думка в депутатському колі стосовно того, підтримувати або не підтримувати. Я розумію, що це невелика, так би мовити, вибірка, і не можна зараз прогнозувати, чи проголосують за це обранці, але все ж таки. У мене є єдине до нього питання. Чому Бакумов постійно вносить законопроекти, які стосуються посилення поліцейських функцій держави? Шановні друзі, прозвучала телефонна розмова з адвокатом, членом громадської організації «Харківський антикорупційний центр» Володимиром Рисенком, котрий виступає проти ініціативи надати більше прав нацгвардійцям. Ви слухаєте ток-шоу про головне. Яка мета законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо вдосконалення правових засад діяльності Національної гвардії України? Із цього запитання почав розмову з народним депутатом, обраним по 173-му округу від Харківщини, членом депутатської фракції політичної партії «Слуга народу» Олександром Бакумовим, котрий є одним з ініціаторів обговорюваного нами законопроекту. У нас існує Національна гвардія. Це, по суті, правоохоронний орган, який має військовий елемент. У нього дуалістичне призначення, як у всіх подібних інституцій в Європі. Наприклад, це в Іспанії гвардія Сівіль, італійські карабінери в Італії, жандармерії у Франції. Також само є Національна гвардія, в якої подвійне призначення. І перше, базове, це виконання правоохоронної функції. З минулого року, середини десь влітку, Національна гвардія почала охороняти громадський порядок, заходити в патрулі, тобто забезпечувати свою участь у правопорядку. Однак, Закон України про Національну гвардію встановлює чіткий перелік функцій повноважень, зокрема і щодо забезпечення громадської безпеки і правопорядку. Однак в Кодексі про адміністративні правопорушення у нас немає деяких повноважень у Національній гвардії стосовно складання адміністративних протоколів про адміністративне правопорушення, стосовно вжиття певних заходів, на які мають право поліцейські. Хоча закон про Національну гвардію вже на сьогодні встановлює, що військовослужбовці Національної гвардії під час несення служби із забезпеченням публічної безпеки та громадського правопорядку мають право застосовувати поліцейські заходи превентивні і примусові відповідно до закону України про Національну поліцію. Зараз же ми конкретизуємо це, і ми не хочемо сказати, що тут почнеться якесь свавілля. Ні, ми дуже обмежено і поступово до цього підходимо. І дуже обережно, досить по обмеженої кількості адмінправопорушень дозволяємо військовослужбовцям Національної гвардії складати протоколи. Це не значить притягати до відповідальності. Притягати вже буде відповідний компетентний орган, можливо, і суд. Але фіксувати адміністративне правопорушення по складанню протоколу цей законопроект дійсно передбачає. Але ж є там статті і про доставляння, скажімо так, особи. Правильно, якщо по певних правопорушеннях, по яких ми не надаємо право
Національній гвардії ані складати протокол, ані притягати до адміністративної відповідальності. Військовослужбовці Національної гвардії мають право доставити такого правопорушника до відповідного компетентного органу. Передусім ми маємо на увазі Національної поліції. Між тим, пане Олександре, от уже є резонанс цього законопроєкту. Наприклад, низка правозахисних громадських організацій Харківщини закликає Верховну Раду утриматись від надання нацгвардійцям таких функцій, відхвалити законопроєкт. От ми спілкувалися з представником Харківського антикорупційного центру Володимиром Ресенком, адвокатом. Він мотивує незгоду з цим законопроєктом тим, що ця ініціатива, на його думку, розширить поліцейські функції держави. Я так не вважаю. Я досить із величезною повагою ставлюся до Харківської правозахисної групи. Там працюють мої бувші колеги по Ярославу Мудрого університету. І я завжди толерантно і поважливо ставлюсь до їх думки. Однак тут, в цьому випадку, маю свою окрему думку. Зокрема, я вважаю, що ми доволі таки обережно підійшли. Я бачив і читав ті зауваження, які викладені у їх публічному заклику і листі. Зокрема, наприклад, щодо технічних засобів використання. Це відео і фотофіксація для слухачів, так уточнюю. Тут я хочу уточнити, що тут малися на увазі, що військовослужбовці Національної гвардії мають використовувати, тобто недоступні, а ті, що ззовні видно, ці технічні засоби, це бодікамери, тобто, щоб і особа, щодо якої здійснюється таке спостереження, і сам безпосередньо військовослужбовець, на ньому було видно, що він використовує ці засоби фіксації. Тобто це не негласні слідчі дії, так? Це не негласні жодним чином слідчі дії. Це та бодікамера чи спецзасоб, який по-іншому, можливо, його в майбутньому називуть, який забезпечить фіксацію адміністративного правопорушення в публічній сфері. І не більше в жодному випадку. І до другого читання я на себе беру обов'язок це питання проконтролювати і додати слово, що безпосередньо ті, які видно засіб, тобто це не скриті технічні засоби. Я тоді ще про низку от побоювань, засторог тих, хто проти цього законопроєкту, знову ж таки орієнтуюсь на Харківський антикорупційний центр. Тож, нацгвардійці не проходять будь-якого правового навчання, сказав нам адвокат Ресенко. І ще при проведенні, наприклад, мітингу одна зі сторін, на його думку, може все в результаті от прийняття такого законопроєкту і охороняти, і оглянути людину, і скласти протокол. І це може обмежити право на свободу зібрань, поглядів, висловлювання, свободу слова. Як прокоментуєте? З приводу те, що одна із сторін має право цього безмежності, я не погоджуюсь також із цією думкою, тому що на сьогоднішній день, в принципі, ми не змінюємо статус, функціонал Національної гвардії. Якщо вона залучається, і якщо в неї є підстави застосувати таку силу, вона застосовує. Якщо така сила застосована і є правопорушники, то вимушено долучаються поліцейські, аби зафіксувати це і скласти відповідний протокол. Навпаки, ми полегшуємо цю процедуру, і я вважаю, що тут немає концентрації в жодному випадку ніякої сили. Щодо того, що вашого першого питання, що національні гвардійці не проходять відповідну спеціальну підготовку щодо складання адміністративних матеріалів і відповідно, як наслідок, кваліфікації дій. Ну, я би тут додав, можливо, от знаєте, під час спілкування з цивільними громадянами немає підготовки, так як у поліцейських, приміром, котрі мають освіту. По-перше, я тут частково погоджуюсь, і це дійсно так, що переважна кількість військовослужбовців Національної гвардії не проходять вказану перевірку. Однак, для залучення до патрулювання і несення служби під час публічної безпеки, забезпечення публічної безпеки і громадського правопорядку, будуть тільки ті військовослужбовці, які, я маю на увазі передусім щодо виявлення та складання адміністративних матеріалів по правопорушеннях, які таку спеціальну підготовку пройшли. І на сьогоднішній день, за даними командувача Національної гвардії генерала Балана, ми знаємо, що більше 600 військовослужбовців пройшли спеціальну підготовку у закладах вищої освіти, системи Міністерства внутрішніх справ і отримали спеціальні сертифікати про проходження спеціалізованої підготовки щодо кваліфікації вказаних дій і, відповідно, складання адміністративних матеріалів. Тому з його слів констатую, що застосування цих інструментів, воно буде не тотальне всіма військовослужбовцями, а виключно у вибірковому вигляді, які пройшли відповідну спеціалізовану підготовку.
І, до речі, до цієї компоненти не будуть включені військовослужбовці строкової служби. І навіть зараз розглядаються такі ідеї, щоб якщо та група, да, яка залучена до патрулювання відповідно і виявлення правопорушення, мали одного офіцера передусім. Це також є така ідея, що розглядається. А щодо комунікації, на яку ви наголосили увагу, і обов'язків, до речі, національних гвардійців, коли вони, наприклад, підійшли до громадянина, щодо вони зобов'язані представитись, як на вимогу громадянина пред'явити своє посвідчення, жетон, до речі, який сьогодні вже є, і він застосовується на сьогоднішній день під час патрулювання, то це до другого читання, відповідно, є і відповідні зауваження Головного науково-експертного управління Верховної Ради, вони будуть додані, і ми ще попрацюємо. На мою думку, цей невеличкий крок, він має право на існування, і ми можемо ще попрацювати. А пане Олександре, на сам кінець мій попередній спікер, адвокат Володимир Рисенко, от поставив до вас запитання, чому ви постійно вносите законопроекти, які стосуються посилення поліцейських функцій держави. От у вас є змога дати відповідь, оскільки таке питання прозвучало. Добре, я вам на його відповім, ну, може, це буде недоречно запитанням. Запитанням на запитання це неправильно, однак я все ж таки мушу його задати. А які саме законопроекти вважаються тими, які створюють в Україні поліцейську державу? Якщо цей законопроект, то, мабуть, він єдиний. Якщо інші стосовно забезпечення правил безпеки дорожнього руху, то там навпаки є певна і лібералізація по певних положеннях. По певних положеннях дійсно є більше посилення поліцейського впливу, тому що те свавілля, яке зараз відбувається на дорогах України, і ті гучні справи, де збиваються по 5, по 10 пішоходів чи інших учасників дорожнього руху, і та кількісна летальність у цьому по всій країні, вона виходить за всі межі дозволеного, і в нас люди не відчувають. Та кількість подій, особи, які керують автотранспортним засобом під час дії, чи в момент дії алкогольних засобів, вони це правопорушення вчинили, завтра вони знов вчиняють. І у нас є така практика, ми бачимо статистику, їх не зупиняє навіть у штраф у там 10-12 тисяч гривень. Тому певні мої законопроекти, воно дійсно спрямоване на те, щоб дисциплінувати десь суспільство в певному вигляді, однак жодним чином не спрямований на те, щоб створити в Україні поліцейську державу. І я ось готую ще два законопроекти, які навпаки будуть дуже лібералізовувати українське суспільство, однак я це прибережу на літо, напевно. Прозвучала телефонна розмова з народним депутатом Олександром Бакумовим, котрий є одним з ініціаторів законопроєкту про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо вдосконалення правових засад діяльності Національної гвардії України. Шановні друзі, ви слухали ток-шоу про головне. За звукорежисерським пультом працювала Галина Дуплінат, провів програму журналіст Роман Кривко. Дякуємо за увагу. Про головне. Прямий ефір для обговорення найголовніших тем дня. Слухайте нас по буднях о 17:10 та в повторі о 7:10 після ранкових новин. Про головне. Важливо зрозуміти суть.